Голова Ростеху Сергій Чемезов визнав, що танк «Армата» не має майбутнього навіть у військах так званої Російської Федерації. Навіть в Міністерстві оборони Росії він не викликає інтересу через свою високу вартість. У спільному інтерв'ю з пропагандистським агентством РИА Новости Чемезов заявив, що танк «Армата», хоч і має вражаючі технічні характеристики, є надто дорогим для масового використання. Замість цього він радить купувати більш доступні моделі, наприклад, Т-90. Це визнання приходить від одного з ключових посадовців військово-промислового комплексу Росії, який очолює «Ростех» з 2007 року, у склад якого входить «Уралвагонзавод», де вироблявся танк «Армата». Таким чином, виявляється, що голова «Ростеха» визнає, що танк, над яким працювали десятиліттями і витрачали мільярди рублів, насправді не має військового значення. Саме цей крок піддав під сумнів плани, оголошені ще в 2015 році, що до 2020 року вироблять 2300 танків «Армата» та інші техніки на його базі. Очевидно, що ці плани не вдалися. Інші радянські моделі, такі як Т-54 та Т-62, тепер отримують більше уваги та коштів для відновлення. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.